Кварцевий чоловічий годинник Корен Вайлд. Корпус виконано зі сталі. Браслет також стальний. Застібка стандартна метелик. Щоб відкрити, натискаємо збоку на кнопочки та розкриваємо її. Щоб закрити, просто затискаємо зверху. Застібка доволі надійна, годинник не спаде. Розкажемо, як налаштувати годинник. Наш штифт, який знаходиться посередині, має два положення. Перше положення відкриваємо, налаштовує нашу дату в маленькому круглому циферблаті. Ось так, не до кінця відкриваємо штифт. Та налаштовуємо дату від меншого значення до більшого. Щоб налаштувати основний стрілочний час, відкриваємо штифт до кінця. Просто виймаємо його. Та налаштовуємо за годинниковою стрілкою. В маленькому круглому циферблаті справа можете бачити, що також рухається стрілка. Це у нас час за 24-годинною шкалою. Тобто він буде рухатись відповідно до вашої стрілки основного часу, 12-годинного. Щоб зафіксувати, натискаємо на Shift та повертаємо його в початкове положення. Маленький циферблат знизу та зліва – це секундомір. Щоб запустити, натискаємо праву верхню кнопку. Секунди пішли. Щоб зупинити, натискаємо ту саму праву верхню кнопку. Щоб запустити знову та зупинити, користуємось цією ж правою верхньою кнопкою. Щоб збити на нуль показники, натискаємо праву нижню кнопку. І стрілки повертаються у початкове положення.